Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Залишити під вартою до жовтня – такий вирок 24 українським морякам виніс Лефортовський райсуд у Москві. Серед них – шепівтічанину Сергію Цибізову. Продовжити термін перебування за ґратами просило слідче управління ФСБ. У суді бранців розділили на 4 групи. В 10 ранку розпочалися перші два засідання. На запитання суддів моряки відповідати відмовились, посилаючись на Женевську конвенцію про статус військовополонених. Через 4 години московський суд постановив продовжити утримання 13 моряків під вартою до 24 жовтня. По обіді почалися ще два засідання. Надвечір з'явилося таке ж рішення і решти моряків. Судові рішення будуть оскаржувати, сказав суспільному мовнику адвокат Микола Полозов, який координує роботу захисників у справі. За його словами, усі адвокати будуть подавати апеляційні скарги до Московського міського суду на відповідні постанови Лефортовського районного суду. Щодо розгляду скарг, то, на думку адвоката, найвірогідніше вони відбудуться у серпні. Нагадаю, 24 українські моряки у полоні з кінця листопада 2018-го. Тоді російські кораблі атакували 3 українські катери. Бердянськ, Нікополь і буксир Яникапу. Судна прямували від Одеси до Маріуполя через Керченську протоку. Моряків обвинувачують у незаконному перетині кордону. Їм загрожує до 6 років позбавлення волі. Українці визнали себе військовополоненими. Далі коротко про таке. Інформаційно-консультативний центр для родин учасників АТО готують до відкриття у Хмельницькому. Чоловік та дві дитини загинули внаслідок аварії за участю автобусу, що прямував до Шепетівки. Перший ветеринар оглянув та вакцинував левенят, які народились 10 днів тому у Хмельницькому центрі реабілітації диких тварин. Інформаційно-консультативний центр для цільових груп готують до відкриття у Хмельницькому за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Тут учасники АТО і їхні родини, внутрішньопереміщені особи та люди, які опинились у важких життєвих обставинах, знайдуть підтримку і допомогу, каже Леся Стебло, волонтерка, голова громадської організації «Тепло рідних сердець». До кінця липня у приміщенні мають завершити ремонт. У центрі буде кабінет психолога, тренінгова і дві кризові кімнати, санвузол, розповідає волонтерка, голова обласної громадської організації «Тепло рідних сердець» Леся Стебло. Вона в минулому році подала проект зі створення центру в Український жіночий фонд і отримала на облаштування закладу 160 тисяч гривень. Придбали будівельні матеріали, ми придбали вже меблі, ми придбали найнеобхідніші там холодильник, мікрохвильовку, диван. Третій місяць волонтери ремонтують приміщення. Долучаються учасники бойових дій та учні-викладачі двох закладів профтехосвіти. Майстри виробничого навчання і учні Кам'янець-Подільського державного навчального закладу «Подільський центр професійно-технічної освіти» у 8 в Хмельницькому. Це благодійна така робота. Заодно і діти проходили виробничу практику, тому що тут така робота, як кажуть, жива робота, що це не в майстерні, це іменно дійсно, що у кінці вже є якийсь результат. У центрі на громадських засадах працюватимуть психолог, юрист і медик. Для людей, які постраждали від насильства з різних причин, для людей, які знають, що таке війна, для вдів, які втратили своїх близьких людей, для наших хлопців, які пережили страх і біль війни. Спілкуючись з хлопцями, спілкуючись з дівчатами, які пройшли горнилище війни, всі однозначно сказали, що це потрібно. У кризових кімнатах, каже координаторка проєктів Українського жіночого фонду Хмельницької області, голова правління Хмельницької організації «Гендерна рада» Тетяна Баєва, зможуть протягом 3 днів безкоштовно перебувати жінки, можливо, з дітьми, які опинилися в важких життєвих обставинах. Давно вже співпрацюємо з патрульною поліцією міста Хмельницького. Вони неодноразово говорили про те, що якщо жінка опиняється в кризовій ситуації, з дитиною її треба терміново забирати, бо є загроза здоров'ю її, а іноді й життю, і не зразу людина може зорієнтуватися, куди їхати, до кого їхати. 31 липня волонтери планують завершити ремонт приміщення. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Чоловік та дві дитини загинули уночі унаслідок аварії поблизу села Лукашівка Первомайського району Миколаївської області за участю автобуса, що прямував до Шепетівки.
17 липня приблизно о пів на першу ночі на 46-му кілометрі траси Н-24 зіткнулися рейсовий автобус «Неоплан» та легковий автомобіль «Сітроен». Автобус прямував маршрутом «Залізний порт» «Шепетівка». Внаслідок лобового зіткнення автомобіля «Сітроен» та пасажирського автобусу «Неоплан» на місце події від отриманих травм загинув водій першого 1984 року народження. Рятувальники деблокували тіло загиблого. Двох дітей та жінку до прибуття рятувальників госпіталізовано до лікувального закладу. Від отриманих травм хлопчик 2007 року народження та дівчинка 2014 року народження померли. Мати 1983 року народження у тяжкому стані перебуває у реанімаційному відділенні лікарні. Жінку госпіталізували в Первомайську центральну міську багатопрофільну лікарню. Вона знаходиться зараз в реанімації. Медики роблять все можливе, щоб її врятувати. Найближчим часом планується приїзд лікарів обласних спеціалістів для проведення консультацій щодо тактики подальшого лікування. Двоє водіїв та пасажири автобусу травм не дістали. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Наразі встановлюються всі події та призначено ряд відповідних експертиз. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. В ізоляторі тимчасового перебування знаходиться пенсіонер, якого підозрюють у розбещенні неповнолітніх. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, підозрюваного розшукали 3 роки. Хмельницькій поліції передав його Інтерпол. До Хмельницького була доставлена особа, яка майже 3 роки розшукувалась поліцією Хмельницької області за вчинення злочину відносно неповнолітньої. Цей чоловік проходив у справі про розбещення неповнолітньої як підозрюваний. Ця справа була відкрита ще у 2016 році у вересні місяці. За допомогою Інтерполу вдалося встановити, що переховується він на території Російської Федерації. Там він був і затриманий місцевими правоохоронцями, і через Інтерпол був переданий, екстрадований до України і доставлений до Хмельницького. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Розслідування справи відновлене, проводяться наразі слідчі дії. Якщо вина підозрюваного буде доведена, то йому загрожує позбавлення волі на строк до 8 років, додає Інна Глега. Відносно чоловіка було відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 156 Кримінального кодексу України – це розбещення неповнолітніх. Згідно з санкцією цієї статті, чоловікові може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на срок до 8 років. Депутатську активність та статки за 5 років роботи у Верховній Раді ще 2 народних обранців сьогодні продовжуємо розглядати. Сергій Лабазюк, котрий балотується за 188-м виборчим округом із центром у Хмельницькому, та Роман Мацола, кандидат у народні депутати за виборчим округом 190 із центром у Шепетівці. Подробиці у сюжеті. Сергій Лабазюк – член депутатської групи «Воля народу», безпартійний. Кандидат у народні депутати за 188-м виборчим округом. На сайті ЦВК Сергій Лабазюк зазначив, він самовисуванець, судимість відсутня. Проживає у місті Волочиськ. Загальний дохід Сергія Лабазюка за 2014 рік складає 3 388 тисяч 48 гривень. Чоловік – депутат Верховної Ради 7-го скликання. Заробітна плата у 2014 році народного обранця склала 168 тисяч 14 гривень. За той же рік Сергій Лабазюк декларує житловий будинок. У 2018-му у декларації чинного народного депутата зазначена заробітна плата за основним місцем роботи у Верховній Раді – 385 тисяч 510 гривень. Готівкою у чоловіка – 150 тисяч доларів та 1 мільйон 100 тисяч гривень. Сергій Лабазюк – власник автомобіля вартістю 1 мільйон 809 тисяч 440 гривень. Чоловік – власник товариства з обмеженою відповідальністю група компаній «Вітагро». За даними офіційного сайту Верховної Ради України, Сергій Лабазюк був присутнім на 522 пленарних засіданнях, відсутній 67 разів. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмову реєстрацію народний депутат відвідав 414 пленарних засідань, відсутність з поважних причин – 4 рази, 163 рази – відсутність з невідомих причин. Народний обранець подав 228 депутатських запитів, подав 148 законопроєктів.
Ще один чинний народний депутат, обраний за виборчим округом від Хмельниччини, Роман Мацола. Член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». У короткій довідці про себе на сайті ЦВК чоловік зазначив – безпартійний, судимість відсутня, проживаю у місті Львові. На позачергових парламентських виборах балотується у 190-му виборчому окрузі. У 2014 році заробітна плата Романа Мацоли, за даними поданої декларації, становить 65 886 гривень. Загальний дохід – 287 450. 58 гривень. У цьому ж році народний депутат декларує квартиру площею 200 квадратних метрів та вартістю у понад 1 мільйон гривень. На рахунку у банку 3 мільйони 587 тисяч 118 гривень. Роман Мацола – співзасновник компанії «Перша приватна броварня». У 2018 році за основним місцем роботи Роман Мацола заробив 418 тисяч 361 гривню. 422 тисячі 880 гривень отримав відшкодування витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень. 90 тисяч гривень – відшкодування транспортних витрат. Також чоловік задекларував квартиру у Львові площею 200 квадратних метрів та вартістю 1 751 тисяча 325 гривень. Місце для зберігання автомобільного транспорту та земельну ділянку площею 304 квадратних метрів у Постомитівському районі Львівської області. Роман Мацола має у користуванні два автомобілі загальною вартістю понад 2 мільйони гривень. За даними офіційного сайту Верховної Ради України, Роман Мацола був присутнім на 550 пленарних засіданнях, відсутній на 39. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав пленарне засідання 545 разів, відсутній з поважних причин – 12 разів. З невідомих причин пропустив 24 засідання Верховної Ради. Як народний депутат восьмого скликання подав 348 запитів, з них 337 розглянуто. Ще 11 перебуває у стадії розгляду. Подав 224 законопроекти. У наступному блоці ми проаналізуємо діяльність Сергія Мельника, Володимира Мельниченка та Андрія Шиньковича. Нагадаю, 7 із 8 чинних народних депутатів з Хмельниччини балотуються на мажоритарних округах до парламенту на позачергових виборах. Всього участь у виборах на 7 одномандатних округах у Хмельницькій області бере 90 кандидатів. Дванадцять голів райдержадміністрації Хмельниччини звільнено згідно розпоряджень президента Володимира Зеленського. Усі документи підписані 16 липня та розміщені на офіційному сайті гаранта. Серед звільнених – голови Летичівської Ірина Матлаєва, Староконстянтинівської Сергій Фесун, Старосинявської Василь Франчук, Хмельницької Леся Коменда, Чемеровецької Олег Батюк, Ярмолинецької Андрій Шутяк, Білогірської Роман Муляр, Віньковецької Олександр Коцемір, Городоцької Олена Матвійцева, Дережнянської Андрій Зелінський, Донаєвецької – Олександр Бернашевський та Ізяславської – Борис Яцков. У розпорядженнях йдеться, що причина звільнення – закінчення строку повноважень президента України. Нагадаємо, що 9 липня президентом було звільнено голову Волочиської райдержадміністрації Володимира Сергійчука. Перший ветеринар оглянув та вакцинував левенят, які народились 10 днів тому у Хмельницькому центрі реабілітації диких тварин. Як розповідає директор центру Сергій Пальохін, за словами лікаря, тварини здорові. Як зустрічають відвідувачів левенят та які ще нові тварини з'явились у зоокуточку, бачила Катерина Шевчук. Антистрес. Кижий антистрес. Усі тварини, які знаходяться у центрі реабілітації диких тварин, у задовільному стані. Профілактичний огляд та щеплення отримують вчасно, каже ветеринарний лікар Кирило Чумаков. Сьогодні ми провели профілактичний огляд і зробили профілактичні обробки тваринам, які знаходяться в зоокуточку Хмельницького. Стан задовільний. Левенята, 4 левенятка, які народились в цей сезон в Львиці нашої, в гарному стані, вгодованість середня. І взагалі стан, от я обійшов всі вольєри, подивився птицю санатропну, подивився всіх тварин. В мене питань немає щодо нагляду за тваринами та годівлі. Зараз Сергій Пальохін займається підготовкою усіх необхідних документів, аби тварини могли виїхати за кордон. Левенят планують передати у заповідник у Австралії чи Південній Африці, де відновлюють популяцію цих тварин. Будемо готувати всі повністю прививки, скажімо так, і документи, щоб їх можна було могли забрати чи в Австралію, чи в Южну Африку. Там є спеціальні питомники, заповідники великі, де встановлюють популяцію даних тварин. Є усна домовленість ще з прошлого потомства, яких ми відправили.
відправляли, то зараз так само вже я їх повідомив, що є, і от починаємо готуватися. Бо це трошки час займає, десь приблизно до 3-4 місяців, щоб зробити всі необхідні документи. У центрі з'явилися нові мешканці – лемур та лама. Вони мають проблеми зі здоров'ям, але лікар їх вже оглянув і гарантував одужання, зазначає Сергій Пальохін. На прошлому тижні з контактного зоопарку віддали нам лемурчика. У нього теж трошки там зі здоров'ям стали проблеми, не могли, як знали. То от зараз так само лікар його оглянув, зробили там необхідну, вакцинацію і, скажімо, процедури. Так само ви бачили, лікар пробував оглянути, ну от вони сьогодні чи завтра приїдуть, буде у нас лама, в неї проблема з ножкою. Так само в Білої церкві контактний зоопарк відмовився від неї, цієї тварини, і от вони запропонували, ми її забрали. Ну, звісно, от зараз ми поспілкувалися, лікар оглянув, і в нас дуже великий відсоток, що вона буде тварина жити і добре, і нормально почувати себе. Нагальна проблема, що коштів нам не вистачає. Тобто, от просимо, хто чим може, щоб допомогли нам от, в такому плані. Тобто, чи коштами, чи от строїтельним матеріалом, бо тварини багато дуже відмовляються. Люди, так само є от контактні зоопарки, і треба їм забрати і сажати не в маленькі клеточки, щось таке, а в нормальні, як потребує згідно чинного законодавства. Відвідати зоокуточок можна з 10 до 19.00. Вхід для дітей безкоштовний. За бажанням для тварин можна приносити овочі або фрукти. Враження просто супер. Дуже милий, гарний. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини. В області стартувала соціальна акція «Готуємо дітей до школи». Про це повідомила директор Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Власюк. За її словами, це восьма за рахунком акція, яку проводить обласний центр соціальних служб. Вона проводиться для сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Триватиме акція до 20 серпня. Сюди ми відносимо сім'ї і багатодітні, і там, де мама виховує одна, одинокі матері виховують діток, де є сім'ї учасників АТО, внутрішніх переселенців, де є батьків інвалідизація, або навпаки дітки є інваліди. Отака категорія. Значить, ми плануємо передати шкільні приладдя, форму, одяг, взуття на місця. Якщо є бажаючі долучитися до цієї акції, ми з радістю приймемо їхні, як то кажуть, речі, їхні бажання і сподіваємося на подальшу співпрацю в даному напрямку. Нагадаю, на Хмельниччині 3641 родина має статус «перебувають у складних життєвих обставинах». І в цих сім'ях виховується 6661 дитина. Під соціальним супроводом соціальних служб перебуває 1247 родин. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.